Добрый день, друзья. Что у нас сегодня получается? Опять калина. И у нас стук в рули. В рулевой колонке. Вот такие. Что интересно, что наконечники, шари, все в порядку. А руль вот такий стук издает. Ну, особенно по кочкам. По ровней то нормально. А по кочкам или на месте. Ну, стук где-то там в салоне. В рулевой колонке. Я думаю, что это стук в электроусилителе руля. Ну, сейчас будем раскручивать, смотреть, что там. А так она стучит. Ну что, сразу мы снимаем вот эту всю пластмасску. Будем смотреть дальше. Открутили ми облуду пластикову. Тепер що ми тут бачимо? Так, ось оцей усилитель електро. Я щось думаю, що це в ньому стук. Вроде бы оттуда идет стук. Так, будем откручивать. Нам надо открутить оцю гайку. Оцю гайку. Потом там фішки познімати, які йдуть на замок, на ті самі, на переключателі. Одну. Так. Втору. А то на сигнал ще відключимо і на замок зажигання. І будемо відкручувати, значить. Будемо відкручувати. А тут гайка. Ту гайку. І отут свала, щоб сошла. Ну, я би, звісно, рекомендував намітити отут, де воно сідає на шліці. Намітити метку маркером поставити, щоб потім собрати ровно так, як і було. Щоб не було потім проблем. І он ще дві гайки. Оце. І он з другої сторони там теж видно ото. Це, коротше, ми все відкручуємо. І будемо дивитися, що у нас з оцим усилителем. Тут ще, крім того, що відкрутити болти і подоставати ці всі фішки, ще бачите, одну я ще не можу ніяк відсоєдинити. Треба ще оцей кусочок відкрутити. Ось він. Тут саморезом держиться. І тут ось двома. Раз, і ото другий. Ото ще оцю кришечку треба зняти, бо мішає зняти всю цю байду. Ну от, сняли эту крышечку и все у нас тут получается, грубо говоря, прям випало. Самі бачите. Зараз ми ще оці дві фішки витягнемо. І колонка у нас в руках получается. Значить, зняли ми повністю рульову колонку до того вала. Така у нас в розобраному все виді воно. Дирка. От конкретно сам усилитель з рулем. Все витяглось. Значить що? Треба його поставити так, як він на машині стоїть. Ось цим моторчиком, щоб і замок совпадав, як воно на машині стоїть. Все на одну сторону. І треба нам відкрутити. Треба відкрутити оце 4 болта. Оці. Сразу ми їх відкручуємо. Раз, два,
3, 4 отой. Потім будемо далі. Значит так, пока я ничего не откручиваю, смотрите, тут у меня такая гайка регулирующаяся. Там внизу гайка. Сейчас я на ту сторону переверну. Вот видите, внизу гайка. Вот внизу гайка и зверху стоит контргайка. Значить, що, от у нас стук такий, якщо чути, я не знаю, вам буде чи не чути. Характерний, такий, як був при їзді. Я думаю, сразу попробувати підтягнути. Значить, эту контргайку ми зараз відпустимо, а ту підтягнемо. Може воно і поможе щось. Так, підтягуванням нам не вдалося убрати люфт. Значить, будемо розбирати. Заразом і смажемо. Значить, тут кручуємо ці 4 болта. Раз, два, 3, 4. Ну і цю контргайку я відкрутив і гаючку от эту відкручуємо. Зняли гайку. І нам ще треба відкрутити 3 болта знизу. Ось один. Ось другий. І з тієї сторони третій. Опять же виставляємо так, як воно стоїть на машині, щоб потім не перепутати. І будемо розбирати. Так, от ми його розібрали, цей усилитель. Отак він виглядить, шестерня і ответна часть. Отак. Ну, смазки. Смазка є, но ми ще її побольше положимо. Так. А що стучало? Стучало тут більше всього от сухі от эти шайбочки. Ось вони. От такі дистанційні шайбочки. Їх, ну, звісно, треба смазати, це однозначно. Тому що вони сухі і от воно стучало. Ну і я думаю, напевно, треба буде одну тоненьку підкинути все-таки. Попробуємо, коротше, по крайній мірі. Так, ну, работаем дальше. Друзья, нашел шайбочку. Так, оце вона. Дуже похожа, як родна. По діаметру один в один, чуть-чуть ширша. Ну, тоненька теж все. Я думаю, що вона нам поможе. Так, зараз ми посмазуємо все це діло і будемо збирати. Шайбочку поміняли, сложили його. Тепер, коли будете затягувати цю гайку, дивіться, щоб не перетягнули. Ну, коротше, треба потихеньку затягувати і отак туди-сюди його чуть-чуть крутити. То, що можете перетягнути, потім руль буде туго крутитися. Коротше, ну, я зробив так, що став туго крутитися, я чуть-чуть попустив. Зараз контргайкою зверху затягну. І все, і ставимо кріплення і потім в машину ставимо. Коли будете ставити мотор, важливо, щоб оцей, ну, оцей мотор вместе з цією железякою був прямо на той стороні, де замок зажигання. Бо потім воно не влізе туди, в машину. Так, ну, збираємо далі. Так, ну, все, ми зібрали
колонку. Зараз будемо її всю ставити на місце. А туди треба шліци попасти сюди. Руль я ровно виставляв. Зараз ровненько поставлю. Будемо прикручувати. Друзі, є ще один нюанс. Тільки що промучився, не можу посадити на шліци. Треба попустити ось цю гайку, щоб оцей карданчик у нас двигався. Туди-сюди, щоб він у нас ходив. Можу, коротше, її лівою рукою. Но смисл в тому, щоб він отак ходив. О, отак. Отак, бачите? От ми його, виходить, зараз задвинемо. Посадимо на шліци, видвинемо скільки максимально можна. І закрутимо тоді. Так, ну отак ми його посадили. Сюди посадили на шліці. Тут воно у нас дійшло до кінця. Закручуємо, значить, оцей болт. І тут вставляємо штопорний болт. Закручуємо. І потім закручуємо от ці два болта. Тут і з тієї сторони. І отсюди. Отут. І отут. Підключаємо потім всі фішки і будемо пробувати. Так, все ми тут зібрали, все закрутили, всі болти. Половина фішок теж поставили. Ставимо фішки на сигнал, на дворники з цієї сторони. Світ повороти. І будемо пробувати виїжджати. Я, значить що, тест-драйв. Поставили, все собрали. Як бачите, не стучить руль. Помогла нам та шайбочка. Спеціально їду по камінцям. Не стучить нічого. Не хрустить. Так що ремонт удался. Это у нас из-за этой шайбочки, получается, была проблема стука в рулеве. Вернее, в рулевом усилителе. Значит, все. Кому интересно было, ставьте лайки, подписывайтесь, делитесь. Всем добра и удачи.